Вирок системі правоохоронній. Він офіційно, ясна річ, не пролунав, але сумнівів українця Пересічного після, м'яко кажучи, сенсаційного інтерв'ю Павла Феденкова, напевно, що не залишиться. Це єдиний з охоронців супермаркету «Караван», який був поранений і вижив після розстрілу у кімнаті охорони. Чоловік заявив буквально таке. Той, кого, як підозрюваного, на всю країну оголосив міністр Захарченко, якого згодом, звісно, цілком несподівано знайшли у столичному парку з простреленою скроною, тобто Ярослав Мазурок та чоловік, який стріляв у супермаркеті у вересні минулого року, абсолютно різні люди. Його звати Сергій Мальнєв. Він журналіст програми «Гроші» на 1+1, і він єдиний, кому вдалося взяти інтерв'ю у дружини Ярослава Мазурка, а нині у головного свідка трагедії в «Каравані» – охоронця, який вижив після двох поранень Павла Феденкова. Є люди, які украли, виходять і там починають нервничати, кидають, типа, у нього нічого такого не було. Людина, яка першою підійшла до підозрілого чоловіка, відвела його у кімнату охорони і була там від початку до трагічного фіналу. Розповіла, що приховувала від громадськості міліція. Йому пропонували оплатити товар, на що він відповів, нічого я оплачувати не буду. Начальник сказав Вові, пускай Вова визиває міліцію. І... Після цих слів і почалась холоднокровна розправа. Крім усього, в убивці справді були ключі від «Тойоти», якої точно не було у власності Мазурка. А під час втечі стрільця загальнодоступне відео різко обривається не дарма. На час стрілянини в «Каравані» були співробітники міліції. Міліція бачить убійцю, охрані говорить, міліція, задержите, він тільки що вбив. Да. А міліція? Нічого не... предприняло для того, чтобы задержать. Хотя бы побежали за ним, я не знаю. Охранник один, по-моему, бежал еще за ним там до территории завода. І головне зізнання головного свідка. У названому слідством Ярославі Мазурку він не впізнав убивці. Мені показали фотографії. Я сказав, що це не він. Слідчий говорив, що я його не опознав. Слідчий говорив, а як бути з тим, якщо, вот, допустим, цей чоловік опять десь вспливе? Як ви будете це об'яснювати? В найближчого патруля ніхто рядом не знаходився, тому він так каже, може він попутав охоронців торгового центру «Караван». А це сьогоднішня реакція міліції на зізнання охоронця. Після ствердної заяви у несправжності названого убивці, правоохоронці і це змогли пояснити. В справі, в матеріалах справи є підтвердження, коли він опізнає Мазурка. Був призведений постріл з вогнепальною зброєю в голову, ви ж розумієте, що це деформація кісток скроні і все таке інше, тому безумовно він не пізнав. В міліції не лише не збираються відмовлятись від своєї версії подій, а й підтверджують передбачення дружини Мазурка Людмили, зроблене рік тому. Пишуть все, що було зроблено за 10-20 років, які були не розкриті вбивства. Нам вдалося отримати перелік справ, відкритих нині на Мазурка. Йдеться про підозру у 8 убивствах і 2 замахах, скоєних у період з 2004 по 2012 рік. Сергій Жемальнів після отриманих і оприлюднених зізнань Феденкова не приховує. Охоронець боїться за своє життя, тому тривалий час мовчав і переховувався від небажаної уваги. Павла протягом цього року дуже обурювало все те, що виходило в ЗМІ. Він каже, що дуже багато неправди навколо цієї історії. Він просто вирішив, що пора покласти край цій навалі брехні. Я розказав те, що я знаю. Допустим, люди пускай звіряють, кому вірить, кому не вірить, що ж як думати. А там уже посмотримо. Іван Гребенюк, Тетяна Лазарчук, Максим Шинкаренко та Артем Багров. Новини 2+2.